36. Давайте вже інвентаризацію зробіть, там вже може людей немає. Так. І зробити його мешкання. По проєкту рішення, я ще за вас. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Ні, ну то тут в рішенні треба хоч написати. Ми вже писали, ми це будемо робити. У нас є проєкт рішення по проєкту. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землею володою щодо поділу земельної ділянки, що є в оренді Плахти Олександра Павловича. Є проєкт рішення, є, відбуваються певні рухи з майном. Коли майно Плахти купила фірма «Волиньагропродукт», знаєте, яка це в нас організація, займається випічкою хліба. До речі, вже вона почала певні роботи по цьому об'єкту, слава Богу. Є проєкт рішення, відбувся продаж майна. Є проєкт рішення, земельна комісія розглянула, рекомендації земельної комісії позитивні. Є питання в депутаті по даному проєкту рішення? Немає. Це в оренду, так? Так, в оренду на 10 років. Ми врахували рекомендації комісії. А ставки які там? 3, згідно нашого положення 3%. Це згідно. Мали щось там переглядати, так? Ми внесли норми. Ми ще працюємо. Ну, вони будуть прибирати зміни, то буде... Але тут внесено, що в разі зміни автоматично і так далі. Тут є проєкт. Будь ласка. Голосування. 49 років з тих змін нам здали. І ми ще одну пропозицію робили по кожному. Цей пункт, який ми просили. Ми в договорі. На 10. А в рішення він не вносить? Ні, в рішенні є, він в договорі. Коли будуть по цьому рішенню заключатися договір буде змінений. Рекомендації я написала, що до текстової частини договору додати. Пункт 13. В разі внесення змін в положення буде мінятися процентна ставка. Це в договорі. Дивіться, договори всі проходять, які підписані міським головою, через рішення сесії. Ви будете бачити всі договори, які будуть. Рішення. Та їй це робила, що правильно, в принципі, це договірні стосунки. І це все не списувати в договор, а не в проєкті рішення. Дякую. Ну, то проєкт, а потім він, виходить, вже законний. Кожен договір затверджується сесією Кіровцівської міської ради, після затверджується, стає як рішення міської ради. Ну, тоді його не треба взагалі долучати у цієї роботи. Ні, треба. Ну, то чому ми можемо змінити потім, як ми приймемо? Якщо ми приймемо рішенням, а потім в договорі ми маємо право поправку зробити. Там йшла мова не за руки, а тут за процентну ставку. За процентну ставку. За руки тут. Ні, бо він не тут 10 років, все. А в третьому пункті 40. Змінили. Все, зміняли, врахували. Бо тут змінили четвертого, а третьому не змінили. Дякую. Так, шановні депутати, в пункті третьому має бути 10 років, однозначно, вбачаємося. По проєкту рішення зауважень немає, ставлю на голосування. Хто за даний проєкт рішення з змінами, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власності Стрільчука Алі Віталіївни. Значить, є проєкт рішення, рекомендації комісії позитивні. Є питання депутатів? Магазин 723. Це електроказ? Так, десь приймучок. Ну тут чого треба, тут видно, там комплекс спорудував. То його купляє? А тут далі слідуючий проєкт рішення є тут фірма «Лютіка». Значить, по даному питанню є рекомендації, проєкт рішення, комісія розглянула, рекомендації комісії позитивні. Є питання? Немає. Немає. Що на оренду? Що? 300. Ми припиняємо договір, зараз ми дійдемо до іншого питання. Тут просто призупиняємося. Благоустрій біля магазинах. Скільки будемо казати? Давайте по суті. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Приймемо. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про передачу в оренду земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю «Лютіка». Відповідно відбувся процес купівлі-продажу майна. Зараз фірма «Лютіка» після відповідних процедур так само звернулася до нас про договір оренди земельної ділянки. У вас є проєкт рішення, є кадастрові номера, ділянок врахували пропозицію земельної комісії в пункті першому 10 років.
Рекомендації комісії позитивні. Є питання до депутатів? Ну, яка вартість оренди в гривнях? Це від нормативно-грошової вираховується, я не можу сказати. 3%. Це комерційне призначення. Дивіться, 3% записано в нас на комісії по всіх договорах оренду. Було внесено пропозицію добавити договір оренди пункт, згідно якого процентна ставка змінюється після внесення змін в положення про оренду земельних ділянок. Тобто, поки автоматично будуть затверджені зміни, то буде можливість внести зміни по процентах. Але тут можна за той благоустрій тут, чому люди будуть, то вони благоустрійно. Ми за даним питанням покладемо на комісію, і, в принципі, комісія сама зацікавлена в тому, щоб слідкувати, щоб виконувалися ті умови, які вона виставляє, скажімо так. Голосуємо. Голосуємо. Дякую. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Звертається фірма «Айслав». Враховано пропозиції комісії 10 років, так? І відповідно є рекомендації комісії. Рекомендації комісії позитивні. Є питання депутатів? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Про передачу безоплатної власні земельної ділянки Білярському Петру Ростиславовичу. З того року маєте подати декларацію про майно, доходи за минулий рік. Доходи будуть перевірятися в податковій, що ви в податковій показали. Якщо отримуєте зарплату, зарплату показуєте. Всі інші доходи також маєте підбити за рік і показати. Членів сім'ї також. Про членів сім'ї треба мати ідентифікаційний код, дати народження, прізвище, ініціали, їхній також сукупний дохід. Мали цього року бути нововведення, і ми мали декларації кожен персонально заповняти на сайті. Але, на жаль, що сайту нема, порядку нема, все ще поки що робимо по сторонам. Якщо щось зміниться, повідомлюю. Якщо в когось якісь труднощі, 2-10-43, мобільний телефон, мобільний стаціонарний наш. Ще хто працює, то на місце роботи несе свою декларацію. Відділ кадрів. Де власне? Лишається відділі кадрів. Відділі кадрів. Так, до вашої Посмови справи перешивається. Хто не працює, підприємець і пенсіонер несе міську раду. Станом там на 1 квітня ми всі того року було, принаймні так я розказую за минулий рік. Ми від ксерії декларації подані нам і йшлемо в податково перевіряє. Буває таке, що 2 гривні не сходиться і мають люди проблеми. То віднеситься до цього дуже і дуже серйозно. Да, мільйони, то так лишається вона тут члені сім'ї, які проживають з ну, позвоните, будемо конкретно узгоджувати, хто у вас сім'я, хто у вас сім'я. З ким живете і ведете спільний побут, ото ваша сім'я. Діти, це все. Значить, дивіться, всі питання тоді, ну, дійсно, треба дійсно серйозно віднестися, бо зараз це все оприлюднюється, так, індивідуальний порядок з Дмитром Самом. Дякую ще. Депутат Величко, потім депутат Лисій. Питання по рішенню виконкому про затвердження акту комісії по визначенню збитків у сфері земельних відносин. Затвердити акт комісії по визначенню збитків власнику земель про визначення розміру збитків у зв'язку з фактичним користуванням земельними ділянками без оформлення документів, що посвідчують право на них. Роз'яснити нам, людям, по чиїй вині не оформлялися документи, бо я не можу зрозуміти, наскільки я знаю, людей неодноразово збирали, неодноразово обговорювалося, що там то не поділені межі, то якісь є складності оформлення документів. Але по акту ми розуміємо зовсім інше. То може хтось нам щось пояснити? Рекомендуйте, якщо є такі пояснення, то просто чи додати треба було сюди щось. Це просто я розумію, що це недоречний коментар пана Володимира з приводу. Бо висвітлення його не зовсім коректно спричинило цю ситуацію. Тому що в міській раді є положення про порядок відшкодування збитків у разі, коли земельними ділянками користуються без оформлення документів або самозахоплення. В даній ситуації ця комісія вже працює дуже багато років і в нас є накатаний механізм, як ми працюємо. Дана ситуація, яка створилася з підприємством «Ківерцілі», було в стані ліквідації, продане майно. Я скажу дві фрази. Дана ситуація створена не по вині тих підприємців, які в свій час викупили майно. Це пов'язано з помилкою, яка є в зеленопорядній документації. Але оголошую всім офіційно, ми зібрали даних підприємців,
Ми з ними нормально порозумілися, але оскільки є певна процедура, то ми йшли по тій процедурі. А те, що хтось якось висвітлює, то, будь ласка, питання вже до того, хтось якось висвітлює. Це абсолютно, нормальна... Які фактично користуються, але не сплачують. Тому що це абсолютно нормальна процедура. Там не написано боржники. Да. Боржники ми не писали. Там все нормально написано. Фактичне користування. Розумієте, положення – це так само закон на території міської ради. І все, що написано в положенні, пишеться в проєкті рішення. Це все нормально, це все, ну, так, як має бути. Зовсім що по прізвищу, як ви хочете, щоб я назвав, не пані Величко, не пан Панасюк, не пан Дмитрук, є просто заручниками певної ситуації. Вони, але... наоборот, сприяють і хочуть заплатити міську раду кошти, але для того, щоб їх заплатити, треба укласти договір про добровільне відшкодування. А для того, щоб укласти договір про добровільне відшкодування, ці збитки треба затвердити випускову і далі вони їх нам заплатять. Все. А ти, що хтось саме основне, що ви не винні. Ви не винні. Саме головне. І, по суті, ви розумієте, наше суспільство настільки гіперактивне, тільки не в тому напрямку, де треба проявити якусь дійсну активність. А от навпаки, щось підловити і так далі. Далі не буду коментувати, щось висловлюватися. Будь ласка, дякую. Депутат Лісюк, потім депутат Леонецький. Володимир Володимирович, у мене питання на рахунок відеокамери. Кому вона належить, хто нею розпоряджається, чи можуть комісії брати на своє засідання і хто відповідальний, кого запрошувати з камери? Дивіться, це поки що не наша відеокамера. Ми її, скажімо так, взяли в тимчасове користування до того моменту, поки закупимо свою. Але ми, однозначно, тепер всі комісії, які у нас будуть відбуватися, всі засідання, будуть зніматися, як я вже казав, на сайті освітлювати. Це в регламент? Це у нас, по-моєму, в регламенті є чи немає. Щоб внести зміни в регламент, ви пропонуєте, да? Так. Значить, давайте долучимо тоді секретарю, хай вивчить регламент міської ради, за потреби такі зміни будуть на сесії внесені. Секретар, у нас просто є, що всі сесії у нас відкриті, а що такого пункту, що буде... Якщо ви настаєте на цьому? Так, обов'язкове фіксування. Ви як спеціаліст в комп'ютерній сфері можете визначити, де можна зберігати подальше. Давайте тоді в регламенті. Давайте тоді в регламенті, хай воно буде дійсно чітко описане. Писати в регламенті. І на слідчій сесії ми приймаємо. Значить, депутати на нас. Продовження цього. Вибачаюся. Продовження просто цього питання. Все-таки як не є, в нас ніби зал малий для того, щоб ми могли тут брати людей. Ну, я маю на вас депутатів посадити, хто хоче взяти активну участь. Але все рівно давайте ми зробимо так. Ми в регламенті прописали, що хто до нас приходить на сесію, вони мають право реєструвати, не мають права, повинні в нас зареєструватися, щоб можна було не тільки депутатів, а навіть і тих громадськість, яка сьогодні в місті проживає. Але давайте ми визначимося все рівно. От маємо ми ті крісла, давайте ми поставимо. На оцих кріслах, скільки нас 26 депутатів, це мають бути депутати. Далі в нас мають бути присутні. Значить, отут вивішуємо на рядочку, що це є присутні, щоб ми знали, що тут присутні. З другої сторони, в нас є запрошені. Отам ми маємо запрошені. І люди, які сьогодні проходять, вони повинні бачити, де вони мають сідати. Бо повірте, навіть і сьогодні ще ота ситуація, яка спалась, ми голосуємо поки руками, в нас немає табло і так далі. І важко навіть порахувати цього. Тобто має впорядкуватися оті всі крісла, так як вони повинні бути. І з другої сторони, я вже теж багато літератури перечитала, питання як висвітлення отої інформації. Я розумію, якщо сьогодні громадянин має право, публічні ми всі люди тут, має право, припустимо, прийти на сесію і має вислухати, що говориться, має право робити зйомки. Тому я не знаю, чи сьогодні, припустимо, от Володя дуже правильно це робить. Він сьогодні, я розумію, представляє громадськість, і сьогодні отак ходити по залу, і принаймні, бо там стоїш, виступаєш, і тобі перед носом от камера постійно така, вона теж вражає. Чому вражає? Тому що ще коли йде спірне питання, ти кажеш, прошу не фотографувати, ні, буду фотографувати. А це теж спровокується до того, що починаються оці висловлювання, оці якісь такі незрозумілі оці факти, які в нас складаються. То давайте ми будемо один одного поважати. Ми розуміємо, що сьогодні ми в першу чергу є люди, жителі міста. Ми повинні вітатися кожен раз проходити. Ми повинні сьогодні і один до одного, і якось, якщо ти й сказав, то не шукати, як то кажуть, кістку молодці, бо ти вже неправильно висловився. Воно має бути порядочок, починаємо з себе. Тому сьогодні так, я розумію теж. Прийшла громадська, хоче там сфотографувати, будь ласка, звідси сфотографував, що там все. Але не бути оператором, бо оператор – це є професія. І сьогодні так само журналіст – це теж є професія. І якщо то це треба теж внести корективи, туди далі повисвітлювати, де є, хто має. Зараз, депутат Леонецький, потім депутат Андрій.
Значить, таке запитання, якби спростуйте, можливо, якщо воно є. Чому не оприлюднюється інформація про місце прийому виборців дні години на сайті міської ради? Депутатам? Так. Тому що депутати не надають таку інформацію. Я навіть підготувала табличку і от хотіла вже в кінці назвати прізвища депутатів, які не надають таку інформацію, і крім того, не надають мені біографію. Просто не надають на всі мої прохання. Я не знаю, як вас просити. Надайте мені цю інформацію. Підкажіть, як вас просити. Наприклад, сьогодні питали, як знайти деякі записували двойки ставити. Дивіться, Оксана Володимирова така железна леді, але бачите, ви не вибрали все. Так що додайте інформацію про біографію і фотографію. Ні, фотографію. Зрозуміло. Пропозиція, якщо люди, які подали, то можливо вже їх поставити, висвітлити. Хай люди знають, працюють в області. Це правильно, дякую. Люди до них звертають. Депутат Антоненко, будь ласка. Ну, у мене по цьому оператору, що в нас входить, питання. Чи, Володя, ти маєш якесь журналістське посвідчення, чи ти маєш право займатися цим? До тебе питання. Не знімай мене, а відповідай. Відповідно до Конституції України, кожен громадянин може збирати. Ти є журналіст, ти офіційний журналіст? Ні, в мене, якщо ви питаєте, чи є в мене посвідчення, немає. Це громадська ініціатива і громадська... Чого ви спотворюєте факти на своєму сайті? І що саме? Де викладаєте всі зйомки, тобто факти вже були не перший раз, і я чую, сам не один раз бачив, те, що ви знімаєте, ви його не викладаєте, тобто викладаєте те, що вам потрібно. Друге, дуже багато людей про це говорять. Ну, це факт такий, дуже багато людей про це говорять, нічого не означає, звісно, це розплите. Але ну, я відповім, можна. Якщо те, що знімаю, я знімаю тут цілу сесію, а деколи можу те, що питання, яке не цікаве, я просто... Ви посвідуєте як незалежний журналіст чи залежний від когось? Я можу відповідати. Я вас вислухав? Ні. Володя, ти в своїх коментарях, в своїх на сайті себе називаєш журналістом, що ти користуєшся правами захисту журналістів, що ти ведеш журналістські розслідування. Де твоє посвідчення? Покажи. Де ти? Чи ти представник нашої районної газети? Чи ти представник? Ну, взагалі, ти приватна особа. Ти приватна особа вже неодноразово створюєш конфліктні ситуації своїми висловленнями, своїми назвами далі тих зйомків, назвами машинні розборки. Ну як? Я не розумію. Ти пишеш, тобі, може, хтось зі сторони диктує, ти пишеш, жовта преса. І в мене таке усне депутатське звернення, щоб на другий раз винести питання на сесію, проголосувати, щоб на зйомки проводили тільки спеціалісти, чи як вас назвати, журналісти, які мають посвідчення, які акредитації мають. Протестує. Яке це значення має? Ну як можна, якщо прийде до нас з вільного шляху, наприклад, з редакції, то він має посвідчення, він може статтю написати, він може піти ту інформацію перевірити, допровірити. А він що зловив, що почув, бачу, одну сторону захищає, виклав цю інформацію. Хіба так журналіст поступає, скажіть, будь ласка? Я хочу, я хочу звернутися до нашої, до Гордіївського депутату, по поведінці. От я хочу зараз запитати Віктора Володимировича, який є голова жеребкової комісії по жеребкуванню земельних ділянок. Хочу його, щоб він став і сказав, він цю інформацію, що Гордіївку оскорбляв атовцем, він чув, я йому це навіть усно сказав, що ти не звертаєш ніякого уваги. Він це чув і це скрив. І так само я, наприклад, будучи членом тієї комісії, мені теж це, ну, поражає те, що він скриває інформацію цю, не підтримує як голова комісії, не міг би, це вже дві неділі комісія не збирається, а товці бачать, що комісія не працює, а голова поводить себе в таку сторону, займає непонятно Гордіївка. Він повинен зайняти сторону, я вважаю, що прозору, посередині, розібратися і рішити. От прошу вас, Віктор Володимирович, стати, чого ви скрили цю інформацію? Що він оскарбляв, виносив ці слова. Ви це чули. І будучи, от я бачу у вас на пінжаку знак укропа, і там є таке слово «патріот». А патріоти так не поступають. Я знаю, що дуже багато депутатів від АТО, дуже на прийому, учасники АТО прийшли, і вони гордяться, може, цим значком і цією політичною партією. Ну, я бачу, що ви поступаєте
не підтримуєте свої політичні погляди своєї партії, які вони слово вказали. Патріот. І це мене вражає. Сергій, ну дав питання. Ви хочете не перенести на слово? Я спішу. Голова були чесно вже все. Я спішу. Ні, я хочу, щоб я не зрозумів питання. Вони обвинувачили тільки що в листі, що я скрив якусь інформацію щодо Гордіюка. Я тебе спішу. Ти сказав, що ти не чув цього. Я з тобою на вулиці говорив, перед цим. Коли комісія закінчиться. Поясни, чому ти не підтверджуєш ту інформацію? Поясни, що ти Гордіюк оскарбляв атовців, а ти цю інформацію не підтверджуєш, що буває? Я не чув, щоб Гордіюк чи якийсь інший член комісії нашої кого-небудь ображав, чи атовців, чи один одного. У нас є свідки, от спілки атовців. Я і пропоную. Військомат. Я пропоную. Я пропоную. Мені не соромно, а? Скажіть, мені соромно. За що соромно? На те, що ви знімаєш інформацію. Ви мене... Ти проти атовців виступали. Люди, які прийшли з війни. Сергій Анатолійович. Значить, ми окремо тоді зберемося, буде відеозапис цієї комісії, розберемося, це все буде прозоро виступлено. Так, депутатів ще є якісь? Так. Ну, давайте будемо припиняти. Так, три депутати виступає і припиняємо. Та Нанайський, Величко, Білоус. І припиняємо роботу. Дякую. Будь ласка. Дивіться, людині забороняє, там кажуть, щось пояснювати треба. Згідно 63 статті Конституції, людина не має, тобто має право нікому нічого не пояснювати. А свої права захищати в суді і так далі. Тобто, якщо ви питаєте, то треба, ну, якісь питання логічні задавати певній людині. А те, що в регламенті є прописано, що можуть знаходитися і представники громадськості, чи він є журналіст, чи не є журналіст, там не пише, чи він має мати посвідчення і т.д. і т.п. Тобто ми самі ж порушуємо те, що ми прийняли. І дивіться, якщо людина веде себе нормально, ну якби не бігає по залу, не встає, не вигукує, оплесками не привертає до себе увагу, ну відповідно він нікому не заважає. А хто хоче читати той сайт чи не хоче читати, це вже права людей і їхні ці. Він хай собі викладає, не викладає. І давайте по суті реально розбирати те, що є або в регламенті нашому, і дотриматись. Так само про виступи, Володимир Володимирович. Люди встають і по 10 хвилин займають час, коли йде не обговорення, а думаю, відео. Ми вже так стараємося, так. Тобто, ну, щоб не затримувати один одного. Дякую. Величко? Я хочу сказати на рахунок люків. Щось нам треба думати, що з ними робити. Знов познімали і на світлофорі, там каналізаційна та яма. Відкрита, діти ходять, там страшні речі можуть бути. Вони впадуть туди, то я не знаю. Кажуть хлопці, що можна їх приварювати, чи що, трошки сваркою прихвачувати ті кришки, щоб їм не приварювати. Ну там я не знаю, що там каналізація чи яма. Я не експерт, але є здорова яма. Ну просто до мене люди через дзвонять і просять, що туди впаде дитина. А як назвати, це не має значення. У мене таке запитання. Там згідно структури апарату міської ради в нас було внесено вакансії на посаду експерта з благоустрою. Чи є в нас там вже якісь кандидати і взагалі? Поки що двоє. До 16 числа приймаються заяви, поважаємо. До 16 лютого приймаються заяви на посади, дві посади інспектора по благоустрою, одна посада спеціаліст з інформаційних технологій і одна посада спеціаліст з залучення інвестицій, тобто написання проєктів. Тобто до 16 заяви? До 16 лютого. Якщо ви маєте когось, чи хтось бажає, будь ласка, є в нас відділ кадрової роботи Світлана Васильівна Мирощик, вона займається цими людьми, хто приходять, дає певні роз'яснення. Сідає з людиною, як людині написати заяву, які подати документи, вона це робить. Ще одне питання. Чи можна посприяти, ну, наскільки я знаю, там будівельне сміття продається, що на вулиці Некрасова, там, де оцей п'ятиповерховий будинок був впав. Чи можна, ну там, якщо треба, я сам навіть заплачу, щоб там частину того сміття завезли там вулиця Ковпака, оце біля Лісхозовського парку, там оця яма, там оце як душі були, там просто не пройти, не проїхати на це, щоб хоча б засипати тимчасово, оскільки зараз ще не ведуться роботи там в плані ремонту. Дякую, посприяємо. Так, все завершили. Дякую. Шановні депутати, питання, які були винесені вчорову сесію, розглянуті. Вже на слідуючій сесії. Сесія оголошується закритою.